Обирають кращих серед кращих. У межах музичної премії «Мозвар» цьогоріч з'явилася номінація «Найкраща нова пісня». Нині учасники презентували свої авторські треки на одній із найзнаковіших музичних локацій столиці. Все це бачила наша кореспондентка Софія Фесік. І вона нині на зв'язку зі студією наживо. Отже, Софія, то як тобі атмосфера? Ну і пісні, які вже встигла почути. Тетяно, вітаю. Атмосфера дійсно неймовірна. От музика заповнює собою 4 поверхи приміщення, де ти стоїш, тобі просто хочеться танцювати. Так, усього зараз 10 учасників, вони виконують по 2 своїх власних авторських треки. Усього було понад 300 заявок. І от зараз обирають з 10 5, і надалі хтось один із цих 5 стане лауреатом власне премії «Музвар». У «Музвару» є дуже багато номінацій, як для популярних, вже досить таких розкручених виконавців, так і для молодих. А от саме ця номінація «Нова краща пісня», вона з'явилася цьогоріч. Чому та для чого, можемо почути у прямій мові. Ми давно шукаємо різні напрямки, як ми можемо розвивати далі премію і робити її більш цікавою, і охоплювати більше і більше і більше людей, молодих, для того, щоб їх стимулювати, розвиватися і робити щось дійсно якісне і щось дійсно потрібне для суспільства, навіть в умовах війни. Це щось, це в першу чергу музична складова, це їхня творчість, це їхні пісні. Пісні всі дійсно дуже різножанрові, учасники всі абсолютно різні, і кожен із них по-різному йшов до цього. Власне, про це ми почуємо трохи пізніше, а зараз скажу, що, нагадаю, у фіналі 10 учасників, серед них обиратимуть 5, і як, власне, відбуватиметься цей вибір. Переможців обиратимуть глядачі разом із експертами. Глядачів сьогодні дуже багато, це дуже жива аудиторія, абсолютно не заангажована, а експерти – це фахівці музичної індустрії, це Фагот, Володимир Завадюк, Валерій Харчишин, Скайлер та інші творці. Хто саме переможе, ми поки не знаємо, оскільки конкурс триває, виконавці зараз на сцені. І, власне, ми поспілкувалися із ними, запитали, як взагалі вони до цього йшли, чому вони тут, чому для них важлива ця премія. Тож давайте почуємо ці історії. Яким був мій шок, коли я побачила, що я прийшла, по-перше, в тридцятку, і потім побачила позитивні відгуки журі, яке вельми шановного журі. Це люди, яких я слухаю, люди, які є в моєму плейлисті, якими я реально захоплююсь. І вони кажуть позитивний відгук на мою музику. Я, чесно, була в шокі. Мені взагалі приємно усвідомлювати, що я причетна, дотична до української музичної індустрії. Я маю собі силу та можливості свій талант розвивати нашу культуру в такій складний і важливий для нашої країни час. Це дуже класний такий крок для фінансування, для того, аби продовжувати робити те, чим я займаюся. Тому що в умовах війни українському артисту зараз це дуже необхідно, це дуже класна, крута допомога. У нас є місія провайдити альтернативну панк-рок-музику на українську велику сцену. Бо таку музику чомусь вважають нішевою і знесли її в ряди андеграундних виступів. Ми своїм прикладом хочемо доказати зворотня. Для нас не такий важливий виграш, як зафіксувати і показати себе, що ми в грі. Отож, конкурс триває, учасники продовжують змагатися, але насправді, так як ви щойно почули, це і змагання, і разом з тим це можливість для них проявити себе, показати свій голос, щоб його почула країна, і разом з цим це дуже класна ця премія, це класна можливість для наших молодих виконавців популяризувати себе, популяризувати нашу культуру, музику. Тож усіх підтримуємо, бажаємо успіхів і стежимо за тим, хто ж, власне, переможе сьогодні. Яно, тобі слово. Дякую, Софія. Софія Фесік про творчу подію, яка просто зараз відбувається у столиці. Музична премія «Музвар».